це річка Шупурка, яка ділить навпіл селище Великі Бичків на Рахівщині. Зараз це невеличкий гірський потік, проте під час весняних та осінніх опадів перетворюється на вируючі кручі, які руйнують все на своєму шляху. Вода була тут у паркові, була 1,70 м. Сюди вода була, тут міст мало не знесло цей. Береги потрібно укріпляти, бо навіть якщо тут воду піднімаєте, то піднімаєте до цього. Укріпляти – це проблема є, як кажуть, проєктна. Крім дворогосподарств, велика вода періодично підтоплює і підприємства на березі річки. У результаті будівлі тріскають, поступово руйнуються, набираються вологи та покриваються пліснявою. Серед таких організацій і стратегічні об'єкти, до прикладу, пожежна частина. Дамба бере укріплення, підійшла в районі десь на 5 метрів до самої адмінбудівлі. От, скажімо, навіть у 2016 або 17-му, я вже там не пам'ятаю, був великий тут було повінь, ми якраз її чергували. Тут то жахливо, як було, і скільки вода забрала іменно самого берегу. Тут був у нас під'їзд, іменно по забору води. Дуже було практично, тому що ми собі то було зроблено селищною радою, і то потім, як вода забрала, і то страшно, як іменно нам того не вистачає, як пожежникам, як для забору води. От, і тому нам приходиться їздити звідси за 4-5 кілометрів. За останні кілька років, завдяки пошкодженню берегу укріплення паводками, річка Шупурка змінила суттєво свої межі. Крім того, щорічно місцеві жителі та підприємці несуть збитки від великої води. Селищною радою свого часу було прийнято рішення виготовити проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію цих берегоукріплень. На зараз у нас є готова проєктно-кошторисна документація на реконструкцію берегоукріплення ділянки номер 2. Це трохи вище між підвісними мостиками, яка складає загальну вартість 50 мільйонів. Мова йде про 4-кілометрову ділянку у цінах 2016 року. Якщо їх перерахувати станом на 2018 рік та відновити всю дамбу вздовж річки у межах селища, вартість сягне 100 мільйонів гривень. Для бюджетів селища, району та й краю сума непідйомна. Зверталися куди тільки можна – до представників всіх гілок влади, у Фонд регіонального розвитку, до народного депутата округу Василя Петьовки. До Василя Васильовича також ми зверталися про те, щоб допомогти у вирішенні цього питання, тому що проблема є нагальною, і з кожним роком, з кожним сезоном, ми страдаємо все більше. Майже кожен рік у нас є коли значне, коли незначне підвищення води, але все воно, якщо немає берегоукріплення, чи більшого, чи меншого, шкоди завдає. Народні депутати України від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват звернулися до прем'єра Гройсмана з депутатським запитом, аби у 2019 році виділили кошти в розмірі 220 мільйонів 200 тисяч гривень басейновому управлінню водних ресурсів річки Тиса для фінансування заходів, спрямованих на захист від шкідливої дії води, в тому числі в басейні річка Тиса в Закарпатській області.